Ми продовжимо програму «Новий день». Ну що, Оля, час зустрічати перших гостей, гостів. Я рада представити Тетяна Бакоцька, журналіст Миколаївської телерадіокомпанії у нашій студії із такою чудовою нагоди. Доброго ранку. Доброго ранку. Нещодавно пройшов у Польщі фестиваль «Калинові мости», а наша компанія приймала участь в цьому фестивалі, і ми презентуємо вам гостю нашої Тетяни Бакоцька, яка розкаже більше про цей фестиваль. Дякую. Доброго ранку. Так, справді, я була учасницею міжнародного фестивалю «Калинові мости». Ми представляли передачу «Пресвітлий рай» Віктора Скаржинського. Передача присвячена подвижницькій діяльності патріарха степового лісорозведення Віктора Петровича Скаржинського, який першим посадив на території Миколаївської області понад 400 гектарів лісу і заліснив фактично причорноморський степ. Який ми зараз знаємо як Трикратський ліс, так? Так. Усіма заходами, які проходили у рамках фестивалю, опікувався голова Ольштинського відділу об'єднання українців у Польщі Степан Мігус. І приходив цей фестиваль на території Варміно-Мазурського воєводства. Головна мета – познайомити ближче українців з поляками і навпаки, а також розповісти і проінформувати краще громадян України про ті позитивні зміни, які відбулися у Польщі після вступу до Європейського Союзу і яким чином можливо сприяти більш інтенсивнішому впровадженню цих реформ і в Україні. Дякую. У нас є сюжет. Давайте подивимося, шановні глядачі, сюжет, звіт Тетяни про свою мандрівку. Організаторами фестивалю є Рівненська обласна державна телерадіокомпанія та Ольштинський відділ об'єднання українців у Польщі. Миколаївське обласне радіо на фестивалі було представлене програмою «Пресвітлий рай» Віктора Скаржинського. Цій передачі було присуджено диплом другого ступеня в номінації «Пам'яті предків». А фільм «Ракурс» журналіста Федора Бондаря було відзначено спеціальним призом фестивалю. Гран-при 6-го міжнародного фестивалю «Калинові мости» отримали творча група радіопрограми «Словом і ділом» державної телерадіокомпанії «Криворіжжя» та автори телепрограми «Я єсть народ. Портрети з війни» інформаційного управління Київської патріархії. В рамках фестивалю журналісти переважно регіональних радіо і телеканалів України та Польщі вкотре зустрілися у Варміно-Мазурському воєводстві, щоб обговорити свою роль у процесах державотворення та просуванні позитивних змін у суспільстві. Поспілкувалися з колегами, багатьма культурними діячами Польщі та представниками місцевої української громади. У місті Гданськ біля греко-католицької церкви Покрови Пресвятої Богородиці журналісти з більшості областей України взяли участь в урочистому відкритті пам'ятника святому рівноапостольному князю Володимиру Великому в роковини тисячоліття його упокоєння. Танечка, основна частина, якій презентували цей фестиваль, це були українці. Скажіть, будь ласка, звідки така потужна община українців в Польщі? Так, справді, саме на території Варміно-Мазурського воєводства представлена найбільш потужна українська громада. І організатор фестивалю Степан Мігус розповів нам про те, звідки взялися українці на території Східної Прусії. Це були наслідки переселення українців із південних районів Польщі в результаті злочинної операції «Вісла», яку було проведено у 1947 році, головна мета якої була асиміляція. Людям дали буквально 1-2 години на те, щоб вони зібрали свої речі, посадили їх у вози і відправили на північ країни. Причому не можна було навіть вживати означення, що це українець. Їх селили по не більше, аніж 10%, щоб перебували українців в одному населеному пункті, селили переважно по селам. І це був такий найважчий період, тому що довелося пережити дуже багато трагічних подій, адже українців переслідували, українців цькували, і за проукраїнські погляди можна було потрапити до в'язниці або взагалі втратити життя. Знищували інтелігенцію, наприклад, якщо мама була вчителька, то
якщо вона потрапляла до концтабору разом з маленькою дитиною, і там невідомо взагалі, як подалі, як далі могла би скластися доля людей. Пройшло кілька років після смерті Сталіна, 1956 рік, і українці почали зорганізовуватися. Вони вимагали доступу до ефіру. Так було створено радіо Ольштин, українську редакцію на радіостанції Ольштин, де і зараз працює організатор фестивалю Степан Мігус. Звісно, що була цензура, і, наприклад, не можна було сказати в ефірі, що Попович – це український космонавт. Тобто треба було говорити, що це радянський космонавт. Ось, ну і в 1990-х роках ситуація лише покращилася, почалися у Польщі демократичні зміни, влада почала краще ставитися до українців. Тоді і було створено об'єднання українців у Польщі, почали відкривати українські школи. Зараз діє два комплекси шкіл української мови навчання і 45 пунктів. І ще такий би приклад хотіла сказати, що якщо в Польщі четверо батьків бажають, щоб їхня дитина вивчала українську мову, то дирекція школи зобов'язана відкрити пункт навчання української мови. Як зараз обстановка от саме з українцями в Польщі? Зараз, згідно останнім даним переписів, близько 80 тисяч людей, які відносять себе до українців, які призналися в тому, що вони українці на території Варміно-Мазурського воєводства. Але насправді їх набагато більше. Ми бачили в сюжеті, що ви на вас чекали чимало екскурсій, чимало зустрічі із громадськими діячами, із представниками товариства українців у Польщі. І, звичайно, говорили про ті події, які Польща пережила, а Україна зараз багато в чому повторює її шлях, про реформи. 25 років тому, чи близько того, в Польщі розпочалися реформи, і зараз вони якогось певного результату. Так, дійшли. Чи можна говорити про успіх цих реформ? І чи можна якийсь такий шлях врахувати помилки Польщі і позитивний досвід, і повторити в Україні саме такий досвід? Так, європейський політик, українець за походженням Мирон Сич, який також був учасником фестивалю, він зазначив, що справді реформи, які відбулися в Польщі, були досить болючими, але результати перевершили найоптимістичніші сподівання. Мені дуже запам'яталася зустріч із уповноваженим маршалка Варміно-Мазурського воєводства з питань нацменшин Віктором Мариком Лієком. Він з нами зустрівся в одній із головних адміністративних будівель Ольштина і розповів про те, що польський Майдан завершився 1989 року і завершився він успіхом. Саме тоді було обрано до рад усіх рівнів абсолютно нових людей, і ці люди, вони були, можливо, не стільки професіоналами, але головне, що вони прагнули щось зробити для свого краю. І вони були, в першу чергу, порядними людьми. У 1990 році у Польщі сталося диво. Центральна влада добровільно відмовилася від частини своїх повноважень, відмовилася від бюджету і передала його гмінам, повітам і воєводствам. Тобто така сама трирівнева система, як і у нас – село, район і область. У результаті у влади стало менше тиску, менше повноважень, а у місцевих громад стало більше грошей. Тобто так само, як і у нас. Чи знає президент, уряд, чи то парламент, які потреби в людей в регіонах? Наприклад, ось я живу у Жовтневому районі, село Миколаївське, то якщо у нас немає на моїй вулиці, на сусідніх вулицях немає жодного ліхтаря, тобто вночі не можна себе комфортно почувати, вийшовши на вулицю, то чи має це питання вирішувати місцева влада? Якби у неї були кошти, чи це все-таки, про це має думати президент, або ж так само, якщо говорити про сполучення з транспортом, це всього 4 кілометри від Миколаєва, але остання маршрутка з автовокзалу до нашого села їде о 6 годині вечора. Ну, а далі вже люди, добирайтеся теж. Так. Чимало наших громадян пам'ятає, як в 90-ті роки возили сумками до Польщі різноманітні товари, тому що ця країна була дуже бідною. А зараз наші люди їдуть туди на заробітки. Тож будемо сподіватися, що польський досвід буде враховано. Тетяно, дякуємо за таку цікаву розповідь. Будемо сподіватися на іще успішні мандрівки. Вітаємо тебе і Федора Бондаря із успіхом у Польщі.